відповідно теж, які піднімає ліфти, рухає машини, і то чим вже були електромобілі? Просто їх нема могло використовувати так, тому що не було акумуляторів. Не було акумуляторів, відповідно машини далеко не могли їхати, виграв другу внутрішню зграю. Ви, мабуть, всі бачили такий от малюнок, межа Тесла. Інший його вихід, він збирав енергію з атмосфери. Уявіть собі, що Земля — це куля, яка збирає енергію з одної сторони від Сонця. От є сонячний вітер, у нас є атмосфера, і це як плюс один заряд. У нас є Земля, це як мінус другий заряд. Фактично це як дві кулеми акумулятора. Тесла придумав, як за допомогою вежі збирати цей заряд. Це фактично безкоштовна енергія, яка навіть не вимагає нічого обертати, нічого спалювати.